Восьма ранку погода не сприяє, однак чудовий настрій дітвори з Луганщини, що тільки-но зійшли з поїзду, не зіпсувати. Малеча приїхала на Закарпаття в очікуванні чудових канікул. Я б хотіла, аби ця Пасха була якось по-іншому, бо зазвичай ми святкуємо вдома з родиною, а цього разу я поїхала в Ужгород і хочу, аби ця поїздка подарувала нам радість, аби це було незабутня поїздка. Маленький Микита чекає святкування Великодня, адже, на жаль, минулого року очікувані слова «Христос воскрес» замінили звуки пострілів. Минулий рік я її майже не святкував, тому що у нас були обстріли. Ми намагалися якось паски ліпили, ходили на кладовище до родичів, хочу щось побачити, щось таке величне вражень, хочу дуже багато отримати. Близько 15 учнів прибули з селищ Нижнє, Світличне. Дітей з сірої зони Східного регіону запросили волонтери. Розповідають, підготували для них захоплюючу програму. Будуть по всьому Закарпаттю, від Рахова до Ужгорода, кататися на конях. Будуть в старому селі, будуть долина нарцисів, по всьому Закарпаттю, де є самі такі визначні місця. Наша акція називається «Крок за кроком до єднання». Це, щоб діти побачили, що як тут на Закарпатті є в дійсності. Кошти для відпочинку збирали власними зусиллями, як то кажуть, зі світу пониці. А власна ідея зробити для малечі свято саме на Закарпатті виникла під час бойових дій. Ми якраз перша ротація, це було в їхньому селі. З того часу ми здружилися, підтримуємо один одного. То, що говорять, що в нас тут є така думка, що там всі дуже-дуже рвуться в Росію, це велика неправда. Головна ідея заходу, кажуть, продемонструвати малечі, що Україна єдина, і їх чекають з миром та любов'ю навіть у найзахідніших регіонах країни. Самі ж діти кажуть, щасливі побувати на Закарпатті, обіцяють гарно провести канікули, а під час освячення Великоднього кошика загадають особливе бажання. Миру. Найголовніше – миру.